Місто Умень традиційно є містом спортивним. Багато дітей, молоді, дорослих людей займаються спортом, щоразу більше змагань, чемпіонатів, турнірів відбуваються в нашому місті. Немало залежить від того, як місцева влада, меценати підтримують спорт. І на кожну вкладену в галузь гривню спортсмени відповідають новими перемогами і досягненнями. З 2 по 6 серпня в білоруському мінську відбувся 15-й міжнародний турнір з боксу класу А пам'яті Віктора Лівінцева. 100 боксерів з 15 країн виборювали нагороди турніру. Для молодих атлетів це був реальний шанс заявити про себе напередодні чемпіонату Європи серед юніорів. І цей шанс на 100% використав уманчанин Євген Овсянніков. Він здобув єдине золото для України. Переміг у своїй ваговій категорії 49 кілограм. Саме завдяки Євгенові на турнірі лунав гімн України. Червоний куток став переможним для українського боксера у фінальному бою проти англійця Макдональда К'ярана. Той, відповідно, став. Срібним призером а бронза дісталася спортсменам з Уельсу та Польщі. Євген Овсянников, вихованець відділення боксу Уманської дитячо-юнацької спортивної школи, майстер спорту України, член національної збірної команди України з боксу. Нині він набуває досвіду в Черкаській школі вищої спортивної майстерності і є стипендіатом міської спортивної стипендії для кращих спортсменів. Його тренер Віктор Петриченко та фахівці передбачають велике спортивне майбутнє уманському боксеру. А уманчани уважно слідкують за його кар'єрою та вітають із черговою міжнародною перемогою.